Ветер, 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 да колишить друг. Привіт! В Чехії є село, де майже не залишилося людей. Але церква там не порожня. Вже понад 10 років там сидять фігури, схожі на привидів. Я проїхав 700 кілометрів, щоб подивитися, як все влаштовано зсередини. Якщо тобі також цікаво, як так сталося і хто це все влаштував, влаштовуйся зручніше. До речі, коли ви підписуєтесь, мені приходить сповіщення з вашим ім'ям. Тож привіт, Антоніна Павлівна, і привіт всім іншим. У вас вже 800 підписників. Дякую, звісно, за підписку. Ви хоч в коментарях відмітьтесь. З вас лайк, коментар, а з мене нові відео. А ми починаємо. Все почалося з Варшави. Ранок, вокзал, потяг до Праги і 8 годин дороги. Кінцева мета – селище Луково, до якого майже нічого не їздить. Тож наша пригода офіційно розпочалась. 8 годин у дорозі – це дуже довго. Тож поки їдемо, розкажу, куди я взагалі зібрався. Але спочатку головне відкриття чеської залізниці. Чізкейк у вагоні-ресторані дешевший, ніж кава у Варшаві. А ось і він. Ну, виглядає краще, ніж на зображенні. Перевіримо. Так, заради цього вже варто було їхати до Чехії. Але я взагалі-то не за чизкейком. Я їду туди, де 60 років тому сталося дещо дивне. Отже, 1968 рік. Маленьке чешське село Луково. У місцевій церкві святого Єржі, по-нашому Юрія, йде похорон. І прямо під час служби обвалюється частина стелі. Прямо на людей. Ніхто не загинув. Але село вирішило. Це знак, церква проклята. Але спершу Прага. 8 годин і я на місці. І знаєте що? Це просто любов з першого погляду. Ці трамваї, ці середньовічні вивіски, ці дивні статуї. Атмосфера тут просто неймовірна. Насправді в Празі можна запросто зняти ще один ролик на хвилин так 25. Тут є що подивитись і про що розповісти. Залишаю речі, і в мене ще трохи часу на прогулянку. Перший квест туриста – обміняти гроші. Ось лайфхак. Обмінники в центрі Праги з написом «Нульова комісія» – це пастка. Курс там сумний. Ідіть у двори або знімайте з банкомата. І що найдивовижніше я побачив цей вечір – це те, що Прага робить ось так. Карлів міст, річка Втава і цей неймовірний захід сонця. Шоста 30 ранку. Сніданок чемпіона і на вихід. А в мене попереду ще 100 кілометрів і один єдиний автобус. Мені потрібно в метро на кінцеву станцію. Кінцева станція Злічин. Звучить як заклинання, скажи. Звідти о 7:30 йде єдиний автобус у бік Лукової. Один на день. Якщо ти проспав, все, до привидів сьогодні не завітаєш. Білет купується прямо у водія. Ніяких застосунків, все по-старому. Десь після Праги все навколо починає зникати. Спершу висотки, потім заправка, потім і люди на зупинках. Лишаються лише поля, ліс і зрідка село на кілька хат. А автобус, до речі,
має номер 404. Автобус в нікуди. Символічно. Кінцева для мене Манеттен. Крихітне барокове містечко, де кам'яних святих, здається, більше, ніж жителів. Стоять на кожному кроці. Манеттен називають бароковою перлиною Західної Чехії. Містечко на пару вулиць. А статуй тут десятки. Святі, ангели, мученики. Більшість стоїть тут майже 300 років. Плюс замок. Прямо на головній площі. Ну, виглядає не зовсім як замок, але, повірте, це замок. У вихідний тут тихо, кілька туристів, кав'ярня і кам'яні погляди з усіх боків. Красиво. Перед дорогою заправка. Кафе на площі. Красиво настільки, що незручно заходити в футболці. Виявляється, це бістро, а меню на чешській мові я не розумію. І виявляється, я замовив хлібічки. Чешські бутерброди. Тобто так, бутерброди на сніданок, бутерброди на обід. Стабільність. Ознака майстерності. Кава, до речі, чудова. Ну що, я на місці. Далі автобуси не їдуть. Нормальні люди сюди їдуть на авто, але я без машини. Та й, чесно кажучи, я люблю влаштовувати собі різні пригоди. Тож варіант один – 5 кілометрів пішки по цій спеці. Жарі. І поки я йду, розкажу, хто посадив туди тих привидів. Ця історія набагато крутіша, ніж здається. П'ять кілометрів. Асфальт, спека і дорога, яка весь час тягнеться вгору. І десь на другому кілометрі приходить дивне відчуття. Я взагалі не розумію, де я. Навколо жодної людини, тільки поля до горизонту. За звичкою чекаю, що зараз щось з'явиться, заправка, білборд, чи хоч щось. А воно не з'являється. І це несподівано класно. Ніби хтось вимкнув увесь зайвий шум. І залишив тільки дорогу, вітер і небо. Заради таких моментів, мабуть, і варто інколи не їхати на авто, а йти пішки. Машини тут проїжджають раз на кілька хвилин. І кожна, здається, дивується, що хтось іде пішки. Я мав надію, що автобус все ж таки прийде, але ні. Жодного автобуса. Взагалі. Уїзд. Знаки кажуть «Уїзд» 1 кілометр. О, а ось і церква на знаку. Не та, ця далі по дорозі. Моя ближче. І моєї на знаках не малюють. Асфальт поступово перетворюється на сільську дорогу, а в кущах при дорозі стара могила. Хто тут лежить і чому саме тут, не знаю. Просто стоїть собі, мовчить, як і все навколо. А потім дорога виходить у поле. І старий хрест прямо посеред неї. Стоїть тут, схоже, довше, ніж будь-хто пам'ятає. Ми підходимо до поселища Мезі. І наступне нам потрібно, це буде Лукова. Нарешті знак Лукова, 2 кілометри залишилось. Майже на місці. І ось вона. Церква святого Іржі. Стоїть на пагорбі так, що видно за кілометр. І поки я йду ці останні метри, час розповісти, що ж тут сталося. Після того обвалу в 68-му церкву просто залишили. 40 років вона вмирала, дах протікав, вікна побили. З будівлі винесли все, що можна було винести, навіть дзвони. Здавалося, ще трохи і її розберуть на каміння. А у 2012-му з'явився Якуб Гадрава, студент-скульптор із Пльзеня.
Йому запропонували створити щось для цієї умираючої церкви, і він придумав те, від чого поражки – повернути їй прихожан. 30 фігур у білому. Він накривав живих людей тканиною, просоченою гіпсом, і вони сиділи нерухомо, поки гіпс не застигав. Тож кожен привид там усередині – це відбиток реальної людини. А ми тим часом добрались. Ось вона, Лукава. Кілька хат, тиша і найвідоміші привиди Чехії. А план Гадрави, до речі, спрацював краще, ніж будь-хто очікував. Про церкву написали світові медіа, і сюди поїхали туристи. Ось вони, до речі. Субота, Глушина, 5 кілометрів від найближчого автобуса. А люди є. Їхні пожертви полагодили дах. Виходить так, що церкву, яку вбив страх, врятували привиди. Головний вхід забитий наглухо. Заходять тут через бічні двері. І тільки в певні години. У мене є час. А навколо церкви старе кладовище. Воно тут було задовго до всієї цієї історії. Для когось це туристична локація, а для когось місце, де лежать рідні. Мабуть, тому тут навіть туристи говорять пошепки. Ось, до речі, ще дата 22-го року. Але є і старіші могили, більш занедбані. Ось вони. Так, зізнаюсь чесно, на всіх фото, які я бачив перед поїздкою, привиди сидять по лавках, розкидані по всій церкві. А зараз більшість із них зібрали разом, прямо біля вівтаря. Схоже, всередині тривають роботи, церква ж потроху реставрується. Зблизька видно кожну складку тканини. Нагадую, під кожною з цих фігур колись сиділа жива людина. Це не вигадані пози, це відбитки справжніх людей. Деякі фігури вже надламані. Десь тріщина, десь відколотий шматок гіпсу. Їм понад 10 років. І час не щадить. Навіть привидів. Можливо, це їм навіть личить. Сідаю поруч. Дивно, туристи приходять і йдуть. А вони сидять. Вони тут сидять, ніби просто чекають на службу, яка ніколи не почнеться. Туристи тут, до речі, дуже делікатні. Хочеш зняти кадр, тобі дадуть його зняти. Ніхто не пхається, не квапить. За вівтарем ще одна кімната. Порожньо. Взагалі нічого. Тільки якісь старі меблі. Якось порожньо тут.
На стелі всевидяче око, старий католицький символ, свіжий, намальований після ремонту. Стеля ж тут теж нова. Та сама, яку відновили на пожертви. Храм поступово ремонтується, дуже повільно насправді, але все на пожертви. Тому важливо залишити пожертви. Я вирішив залишити 200 чешських крон, але це можна назвати як платою за вхід, за квиток. Воно того варте. Біля свічок журнал для гостей і штамп Лукова. Можна поставити собі на пам'ять, що ти офіційно тут був. А також написати побажання, або просто з якого ти міста приїхав сюди. Tady původně vlastně a teď jsem tu vlastně já potom nevím, tady ten závěr měsíce. А наостанок піднімемось на другий поверх. Тут є щось схоже на другий поверх. Сходи тут вузькі і старі, як і все навколо. А звідси видно все. Зала, вівтар і вони. 30 фігур привидів, а поміж ними туристи. Їх стає все більше. Церква відкрита лише по суботам на кілька годин, але навіть цього вистачає, щоб зала знову була повна. І це все завдяки вигадці одного студента. Ну що, час повертатись. Попереду ще дорога назад. Бувайте, дочекайтеся своєї служби. Дивна річ, їхав подивитися на страшне місце, а їду з відчуттям, що побував в гостях і дізнався про цікаву історію. Я вже вдома. Останні кадри знімаю з Варшави. Що хочеться додати? Люди покинули цю церкву через страх, а вигадка одного студента врятувала ситуацію. Зараз люди з усього світу їдуть подивитися, що там відбувається. Хоч вона і в занедбаному стані, але цікавість не зникає. А також не будь привидом на каналі, став лайк, пиши коментар. А наступне відео вже знімається. До побачення. Скоро побачимось в ньому. Ось таке, отак, експеримент. Побачимось в наступному відео. Začne v 9:30. Před kinem od 19 hodin vystoupí mladá hudebnice Květa. V sobotu od 19 hodin koncert Květa a od 9:30 kino Sokol 5 švestek. To vše na Plovárně. Сработало же, блядь. Сработало.